події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Домовленості замість позовів. В уряді розкрили подробиці угоди про транзит російського газу. Які умови? Перекрити потік через санкції. Від участі у проєкті «Північний потік-2» відмовився головний підрядник «Газпрому». Що далі? Завалені мотлухом. У Чернівцях в четверту добу не вивозять сміття. До чого тут децентралізація? Транзит буде. У Міністерстві енергетики та Нафтогазі розкрили деталі нового газового контракту між Росією та Україною. Сторони підпишуть угоду на 5 років з можливістю пролонгації ще на 10 років. Обсяги транзиту наступного року складатимуть 65 мільярдів кубометрів, а з 21 по 24 роки – по 40 мільярдів. Окрім того, «Газпром» таки заплатить Нафтогазу близько 3 мільярдів доларів за рішенням Стокгольмського арбітражу вже до нового року – а от інші позови будуть відкликані. Компанія НАК «Нафтогаз» отримає за рішенням Стокгольму 3 мільярди, 2,9 мільярди, якщо точніше, трошки більше 2,9 мільярдів, а відповідно до тих домовленостей, які зараз є. Дуже важливий другий момент. А транзит на 5 років з можливістю пролонгації на тих умовах, які зараз передбачені на перші 5 років, ще на наступні 10 років. Мінімально гарантовані обсяги – це перший рік 65 і 40 наступні 4 роки. Тепер для нас ще є таке завдання у дуже стислі терміни. Фактично за тиждень ці принципи впровадити в угоди вже між компаніями. Ми сподіваємося, що з усіх боків буде конструктивна і добросовісна робота, яка дійсно дозволить за тиждень, що перед нами, вже укласти угоди. Перемогою для країни назвали нові домовленості в опозиційній платформі «За життя». Народний депутат Юрій Бойко наголосив, що завдяки новому договору збережуться робочі місця, а бюджет отримає дохід. У мене не було і тіні сумнення, що він буде заключений. Слава Богу, що це відбувало після того тупіка, в який завели відносини, в тому числі в газовій отраслі з Російською Федерацією. Будь-який компроміс – це благо, це, безусловно, большая победа в первую очередь нашей страны, потому что это наша газотранспортная система. И то, что люди получат работу, а бюджет получит доходы. Тарифи на газ для населення завищені, а кількість українців, які мають право на субсидію, за останній час скоротилася майже вдвічі. Так заявляє голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. За його словами, платіжки за комуналку перетворилися на такий собі податок, за рахунок якого оплачуються кредити та відсотки МВФ. Профспілки закликають віддати видобутий на території України газ на потреби населення, а також створити консорціум між Україною, Росією та Європою для експлуатації української труби. А тягар виплат боргів МВФ перекласти з громадян на олігархів. «Нафтогаз» купує газ по 5,50, продає по 8,50 простим громадянам. Наварює фактично 40%. Раз. Дуже ускладнили процедуру отримання субсидій. Вимагають довідки, які простий українець через тінізацію економіки не може ніде взяти. Два. Зверху, з Міністерства соціальної політики, низ управління соціальної політики, у департаменти на місцях спускають рознарядки відмовляти кожному другому у праві на субсидію. Профспілки вимагають сьогодні максимально спростити, дерегулювати процедуру надання субсидій. Американські санкції проти «Північного потоку-2» подіяли. Головний підрядник «Газпрому» швейцарська компанія «Олсіс» оголосила сьогодні, що призупиняє роботи з будівництва. Що це означає і якої думки про це Європа, розкаже Олена Абрамович.
До завершення будівництва газогону в обхід України «Північний потік-2» залишилися лічені місяці. Тому надій, що санкції США зможуть якось зупинити цей проєкт, було небагато. Проте Вашингтон таки довів справу до кінця і запровадив обмеження щодо задіяних у будівництві європейських компаній. І не безрезультатно. Вже через кілька годин після підписання закону президентом Трампом відреагував ключовий підрядник «Газпрому» – швейцарська компанія «Allseas». «Allseas» призупинила свою діяльність у проєкті трубопроводу «Північний потік-2». Компанія діятиме згідно із нормами закону щодо припинення робіт та очікує вказівки, у якій будуть необхідні нормативні, технічні та екологічні роз'яснення від відповідного органу США. «Allseas» оперує 6 суднами, які прокладали труби на глибоководних ділянках. Росія теж має подібне судно, проте завершити проект тільки такими силами буде складно. Крім того, санкції б'ють і по інших учасниках проекту. Усі вони пов'язані з доступом цих компаній до американського ринку, транзакціями через тамтешні банки тощо. Тому ці санкції справді болючі для компаній, задіяних у будівництві. В Європі до таких кроків американського президента ставляться неоднозначно. В той час, як, наприклад, Польща чи Словаччина вітають санкції, Німеччина та Нідерланди і низка інших країн, задіяних у будівництві «Північного потоку», проти. Міністр закордонних справ Німеччини Гайко Маас днями назвав дії Вашингтона зовнішнім втручанням і наголосив, що європейська енергетична політика має вирішуватися в Європі, а не в США. Сьогодні ж відреагували і в офісі Ангели Меркель. Уряд відкидає такі екстериторіальні санкції. Вони вражають німецький та європейський бізнес і є втручанням у наші внутрішні справи. Ряд європейських країн вбачають у діях американського президента і корисливі наміри, пояснюють експерти. Тож у цілому в ЄС санкції США сприймають негативно. Велика частина німецького бізнесу, а також нідерландського та австрійського, успішно створили враження, що ці санкції – просто імперіалістична гра Трампа з Європою з метою продавати скраплений американський газ Європі як альтернативу дешевому російському газу. «Газпром» поки що ніяк не відреагував на новини про відмову швейцарської компанії співпрацювати далі. Проте група, що стоїть за «Північним потоком-2», заявила, має намір завершити будівництво. Таку саму заяву зробили і в російському МЗС. Мовляв, продовжать працювати попри будь-які санкції. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Сміттєвий колапс у Чернівцях. Місто ось уже 4-ту добу потопає у відходах. Що стало причиною такої ситуації і як її вирішити, розбиралася Ольга Паламарюк. Переповнені контейнери сміття посеред вулиць. Вже кілька діб чернівці буквально потопають у відходах. А все тому, що жителі сусідньої Чорнівки хочуть об'єднатися з містом. Наші діти навчаються в місті Чернівці, наші люди працюють в місті Чернівці, нас сполучення хороше з містом Чернівці. Тому ми і кричимо зсередини душі, що ми хочемо до Чернівців. Люди письмово зверталися до облдержадміністрації, пікетували й ОДА, і міськраду, та все даремно. Нині у відчаї перекрили шлях до міського сміттєзвалища, яке розташоване саме у Чорнівці. Це її крик душі, і ми мусили показати якось міській раді, що, щоб вони нас послухали. Якщо не потрібні ми містові, то навіщо нам міського сморду? Вже 3 дні машини гружені сидять. Приїхали пару днів назад сюди, вернулися назад, в гаражі вони гружені. Сьогодні сказали, що пускають, приїхали, знову не пускають. Отак ми стоїмо вже. Люди кажуть, за перспективним планом Чорнівка повинна була приєднатися до Чернівців. Та на початку грудня вони дізналися, їх об'єднують з іншими селами. Нібито відповідну пропозицію вже відправили до Кабміну. У п'ятницю селяни прийшли на сесію міськради. Ми нічого не хочемо, ми просимо ні дороги, ми їхали, і буде їхати тою позицією. Але ми хочемо адміністративних послуг. Депутати проти об'єднання, переконують, Чорнівка стане тягарем для міста. Невже Чорнівка, приєднавшись до міста, стане урбанізованим центром? Там будуть багатоповерхівки. Чи вони отримують якісь якісніші послуги, ніж Чорнівцях отримують? Тут землю віддають. Та ні, неправда. У міськраді дії жителів Чорнівки викликали обурення. Має бути відповідна реакція керівництва області, правоохоронних органів. Отже, людей, чернівчан, мешканців сусіднього села фактично шантажують і наштовхують на фактично на небезпеку. Небезпеку
отримати різні хвороби, небезпеку, пов'язану з дискомфортом. Компромісу наразі так і не знайшли. Селяни і надалі блокують трасу, а комунальники шукають альтернативні сміттєзвалища. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці. Вода на вагу золота. У селищі Ольшанське на Миколаївщині роками не вирішується проблема з водопостачанням. Люди кажуть, лише цього року аварійно їм відключали воду з півсотні разів. Марина Михайловська знає більше. Це мені дівчата привозять з родника воду, щоб була чиста вода. Усі відра, бутлі, пляшки вдома і на роботі. Світлана Жовнірчик завжди тримає заповненими. І так, каже, роблять всі в Ольшанському. Проблеми з водою тут звичне явище. То насос виходить з ладу, то труби замерзають, регулярно трапляються аварії. А вночі воду не подають взагалі. Все дуже старе, тому дуже часто води нету. Буває навіть сутками. Порив тут устранили, заварили, а он в другому місці зразу і потекло. У нас постійно світ вибиває. А якщо нету електричества, нету водоснабження. Це все взаємозв'язано. Ольшанське та ще два сусідніх села забезпечує водою комунальне підприємство. Його директор визнає, проблеми є. Старі мережі, вже 50 років, чугунні труби, водопровод не мінявся. Частково міняємо во дворах, де виходить, але в основному вся центральна система водопостачання не мінялась з самого початку поселка. За словами Сергія Осадчого, на заміну всіх мереж та водогону немає грошей. Нині до тарифу на воду не входять витрати на ремонт. Кардинально вплинути на ситуацію не може і селищна рада. Ми виготовили проєктно-кошторисну документацію на заміну частини центрального водогону від насосної питної станції нашого другого підйому до селища Ольшанське. Це близько кілометру водогону. Щодо внутрішньоселищних мереж, це питання залишається відкритим. У бюджеті ОТГ навіть на реалізацію наявного проєкту грошей немає, не кажучи вже про масштабне оновлення. Тим часом люди побоюються залишитися взагалі без води. Адже як довго ще хоч сяк-так працюватиме водогін в Ольшанському без серйозної реконструкції – невідомо. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Миколаївська область. Державна митна служба підбиває перші підсумки реформи. Як окрему службу її створили 2 тижні тому, за цей час підприємці вже встигли оцінити деякі новації, зокрема на Одещині. Які враження, поцікавились наші кореспонденти. Раніше митниця була підрозділом фіскальної служби. Тепер це окремий орган – Державна митна служба. Працювати почала 8 грудня. Головні завдання реорганізації – зробити діяльність митниці прозорішою, а процедуру оформлення вантажів – зручнішою для підприємців. Уже за 2 тижні роботи показателі перечислення в бюджет увеличились на 45 мільйонів щоденно. Количество контейнеров, которые стали оформляться здесь в режиме импорта, увеличились на 40%. Мы в постоянном диалоге с бизнесом и надеемся, что работа будет идти в позитивном русле. Це вантажний митний комплекс одеської компанії «Євротермінал». В режимі нон-стоп тут відбувається оформлення вантажів у контейнерах та розмитнення автомобілів, що прибули з-за кордону. Реформу тут сприйняли позитивно. Ми чекаємо конструктивного діалогу між одеською таможнею і представниками бізнесу, що дозволить увеличити грузопоток в одеський порт, в частності, і взагалі в Україну в цілому. Що, відповідно, наповнить бюджет, привлече додаткові місця робочі, і ми будемо розвиватися в направлінні імпортно-експортних операцій. Оптимістично налаштовані і підприємці. Кажуть, скорочується кількість оглядів, поліпшуються онлайн-сервіси. Усе це прискорює оформлення документів. Мы сейчас видим, что те процессы, которые происходят на таможне, направлены на автоматизацию процессов, на уменьшение количества таможенных формальностей и сокращение их время. А мы видим, что те проблемы, которые системно не решались годами, на сегодняшний день находят свое решение. Втім, очільник митниці додає, боротьба з контрабандою буде продовжуватись. Просто в усьому має бути баланс. Нарушение таможенных правил при понятном взаимоотношении таможни и бизнеса, они должны уменьшаться, а поступление в бюджет увеличиваться. То есть это 2 основных показателя. Крім того, реформа митниці передбачає кадрове оновлення. Співробітники, які добре зарекомендували себе, залишатимуться на робочих місцях. А з тими працівниками, які засвітилися у корупційних скандалах, керівництво прощатиметься. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.
Майбутні українські пілоти відточуватимуть навички на сучасному тренажері, який повністю імітує кабіну літака. Техніку французької фірми «Алсім» за державні кошти придбали для Міжнародного центру підготовки пілотів Національного авіаційного університету. Навчатимуться у центрі студенти, майбутні пілоти та диспетчери. Окрім того, користуватися тренажером зможуть льотчики, які вже працюють, адже вони щороку мають підвищувати кваліфікацію. Це єдиний на пострадянському просторі апарат такого рівня, і навчанням на ньому вже зацікавилися авіакомпанії з кількох країн. Тренажер дає можливість зекономити до 30% часу на навчання, на практичне навчання, тобто не на літаку, а саме в режимі симулятора. Наші європейські, африканські і азіатські партнери чекали того моменту, коли у нас з'явиться саме сучасна техніка, така як ці тренажери «Алсім» і літаки теж європейського класу, які дають можливість готувати фахівців за всіма вимогами ІАСА, Європейське агентство авіаційної безпеки. Якраз такий момент і настав. Це не тренажер конкретного самоліта, це тренажер направлення, яке необхідно при підготовці пілотів. Тобто він розчитан на клас самолітів, а не на один самоліт. І він в своєму наборі включає десь 5 класів самолітів. Поэтому мы, он насколько универсальный, то есть мы в изделии одного тренажера приобрели практически 5 тренажеров. Депутати вірменського парламенту практично у повному складі приїхали у Київ. Спілка вірмен України підбивала у столиці підсумки роботи за рік. Про що говорили, дивіться далі. Під час зустрічі говорили не тільки про успіхи роботи спілки за рік. Цього року на конференцію завітала делегація з Вірменії. Це представники міжпарламентської групи дружби «Вірменія-Україна». Вона існує вже багато років, але цієї п'ятниці у Верховній Раді відбулася перша зустріч цієї групи після зміни влади в Україні та Вірменії. Головна мета роботи – співпраця між двома країнами. Обмін законодавчим досвідом, передусім в питаннях земельної реформи і боротьби з корупцією. Выяснилось также, что те процессы политические и законодательные, которые сегодня происходят в Украине, они созвучны с такими же процессами, которые происходят в Национальном собрании Республики Армения. Это, конечно же, в первую очередь укрепление демократических институтов в наших странах. Мы поняли, что очень много общего, в частности, допустим, институциональная борьба с коррупцией – это насущный вопрос, который стоит в украинском обществе и в повестке дня Верховной Рады, и то же самое происходит у нас. В свою чергу українська сторона також відзначила важливість спільної роботи та обміну досвідом на законодавчому рівні і повідомила, в яких саме сферах співпрацюватимуть у новому році. Є такі точки, як А – ігорний бізнес, Б – це ринок землі і ще є один момент. Недавно, тільки пару днів назад, я в комітеті правоохоронної діяльності. Ми в першому читанні на комітеті прийняли законопроект, так називаємо, про воров в законі. И он тоже сейчас проходит свой этап становления в Армении. И ми зараз будемо теж над цим совмісно працювати. Зараз в Україні 23 регіональні вірменські громади. Це приблизно 400 тисяч вірмен. Про те, чим вони живуть, які заходи організовують для молоді, а також які досягнення у спорті та культурі, показали у фільмі. Я думаю, що ми, так як ми цей рік називали роком язика, армянського язика, і ми уділяли дуже багато уваги нашим школам, армянським, воскресним, стаціонарним, то наступний рік ми точно назовемо, завдяки сьогоднішній зустрічі, точно назовемо роком розвитку відносин між Україною і Арменією. І будемо старатися максимально, щоб це відбувалося. Нині заплановано низку зустрічей для розробки програм співпраці з Україною. Вже навесні наступного року міжпарламентську групу дружби з України чекатимуть у Єревані. Олена Логінова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». У Сирії дії урядових військ спровокували гуманітарну катастрофу, так вважають в ООН. Останні бомбардування і бої в провінції Ідліб уже призвели до загибелі тисяч мирних жителів і нового потоку біженців. Антон Гудліп розкаже більше. Моторошні кадри з Ідлібу – це сирійська провінція, частина якої перебуває під контролем повстанців. Урядова армія за підтримки російської авіації наступає на їхні позиції, змітаючи все перед собою вогнем артилерії і ударами з повітря. Ось рятувальники з організації «Білі каски» дістають з-під руїн 10-річну дівчинку, яка дивом уціліла після авіаудару.
Я хочу побачити сестер і маму. Я не хочу вмирати. Ти не помреш, ти ще в школу підеш. Зараз ми тебе витягнемо. Під ударом міста Маарат, Енгуман і Сараке. Приблизно 200 нальотів за кілька днів. Значні руйнування, за свідченням очевидців, бомблять усе підряд. Позиції збройних загонів, житлові квартали, лікарні і школи. На думку правозахисників, Башар Асад у такий спосіб зводить рахунки з бунтівною провінцією після того, як звідти пішли американці. Ми вже говорили тим, хто робив ставку на американців. Вони не будуть вас захищати. Американці не будуть дивитися вам в очі. Просто розміняють вас, і вони вже почали це робити. Якщо ви хочете захисту, то захистити вас зможе тільки наш уряд і наша армія. З боку Туреччини Ідліб обстрілює артилерія. Частина провінції під контролем турецьких військ. Усе ускладнюється тим, що в Ідлібі перебувають сотні тисяч біженців, що перебралися з інших районів Сирії подалі від бойових дій. Але тепер війна їх наздогнала. В районі північного Ідлібу діє зона деескалації між Сирією та Туреччиною, але насправді жодні з домовленостей про припинення вогню не працюють. Кількість цивільних загиблих під час бойових дій вимірюється тисячами. Авіанальоти та артудари не припиняються ні на один день. Сьогодні безпілотники завдали удару по нафтопереробних заводах в районі міста Хомс. Ця територія контролюється урядом Сирії та донедавна вважалася відносно безпечною. Підприємство завдано значних збитків, а для Сирії, яка відчайдушно потребує нафтопродуктів для продовження війни, це особливо відчутно. Багато експертів вважають, що це помста повстанців за бомбардування Ідлібу. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці, Близькосхідне бюро, телеканалу Інтер. Українське мистецтво у Лондоні. У британській столиці художниця Зінаїда демонструє на виставці традиційні орнаменти Чорнобильської зони. Свої роботи там представили митці з усього світу. Наша британська кореспондентка Світлана Чернецька бачила експонати. Сучасне мистецтво очима художників із усього світу. На цій виставці у Лондоні митцям запропонували стати алхіміками і показати, якими вони бачать трансформації людського тіла. І серед 60 робіт, які спробували втілити цей задум у життя, є і українська інтерпретація. Це відеоробота під назвою «Потік» художниці Зінаїди. Вона показує орнаменти, які зустрічаються у селах та містах Чорнобильської зони. На цю роботу Зінаїду надихнули експедиції у зону відчуження. Художниця розшукала загублені орнаменти та вивчила їхнє походження і значення. Все в Всесвіті складається, звісно, з тих основних п'яти елементів. І саме символи в орнаментах, які ми бачимо, завжди теж відображали будь-який елемент. Чи то вода, чи то вогонь, чи то сонце, чи то повітря. І саме через людську природу я їх відобразила у своїх символах. Це основні елементи, які, з яких складається наше тіло. Відеороботи, картини, фотографії, скульптури та перформанси. Ця виставка об'єднала митців із 50 країн світу. Від Японії до Сполучених Штатів та Бразилії. Ми дуже тішимося, що змогли зібрати разом художників зі стількох країн. І, звісно, нам було дуже важливо, щоб тут була представлена і Україна. Якщо подивитися усі роботи тут, ви не знайдете жодної схожої. Це те, чого ми хотіли досягнути. Усі ці експонати ретельно відбирали галеристи та критики. Головним критерієм була відповідність темі виставки – алхімічне тіло, вогонь, повітря, вода, земля. Більше жодних обмежень художники не мали. Різноманіття стилів, техніки та формату – те, що привабило глядачів. Відеоробота української художниці Зінаїди одразу ж знайшла поціновувачів. Це може стати величезним стрибком в кар'єрі, адже те, що тебе обрали критики, щоб виставлятися у Лондоні, говорить само за себе. Це саме те місто, де варто показувати свої роботи, адже воно є центром мистецького світу. Ця виставка триватиме понад місяць. У галереї чекають не лише любителів мистецтва, але й професіоналів. Це галеристи, куратори, колекціонери та видавці не лише з Британії, але й інших країн. Тож сотні людей зможуть оцінити традиційні орнаменти Чорнобильської зони та їхню відеоподачу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». У столиці презентували перший український дитячий фільм фентезі «Тільки дивом». До кінця грудня стрічку покажуть і в інших містах країни. Її вже бачила Ірина Розова.
Зимова казка фентезі з гарячим серцем. Літаючі істоти, кораблі, вигадане гірське містечко – усе це в українському дитячому фільмі «Тільки диво». А ще тут любов, дружба і, звісно ж, щасливий фінал. Мені пустуватиме дедалі гірше. Залишилось дні три. Роботу над фільмом почали ще 2 роки тому. Мені завжди здавалося, що в Україні не вистачає добрих історій, тому що занадто агресивне суспільство, занадто агресивне життя, а діти все в себе, діти все це з усім цим стикаються, і нам дуже потрібні добрі історії. Мені хотілося, щоб був такий фільм, в якому є добро, милосердя, любов, любов до батьків, любов до родини. Це дуже важливо. Виникла ідея зробити таку добру, красиву історію. Обійшлося національне кіно у понад 60 мільйонів гривень, 44 з яких виділила держава. Спеціально для зйомок фільму Буковелі побудували кілька локацій і навіть створили штучне озеро Ковзанку. Знімали за кордоном у Франції на Монблані. Користувались лише найсучаснішою технікою. В цьому фільмі ми використали саму сучасну техніку, яка існує в Україні і за кордоном. У нас були цифрові камери, у нас були телевізійні крани, хороше світло і, ну, це перший раз, коли в жанрі некомерційного дитячого фільму, ну, був створений такий проект. Ми, ну, дуже багато робили для постпродакшену. Ну, якби там були каскадери, були. Ну, і все це про мінус 21. На знімальному майданчику зібрали і відомих українських акторів, і дебютантів. Роль казкового Святого Миколая зіграв режисер Олександр Дірдовський. Це перше дитяче кіно все ж таки в історії незалежної України. Воно таке яскраве. Це містечко таке чарівне. Ну, а головне, що класно грають діти. Ми граємо, як граємо, там хтось професійний, хто не професійний. Але діти грали перший раз в житті. І ви побачите, там немає, як говорять, ні однієї блохи. Супер просто. Прем'єра відбулася на День Святого Миколая. У фільмі саме напередодні цього свята головний герой, небагатий сміливий юнак Северин, вирушає на пошуки лікаря для свого батька. Для цього у юнака є лише 3 дні. Але що врятує життя батьку, лікар, любов чи Святий Миколай, глядач дізнається у кінці фільму. Ірина Розова, Сергій Єрьомінко. Подробиці телеканал Інтер. Чому постраждали туристи на Карибах, які монети будуть присвячені Брекзиту та чому різдвяна маса в Парижі змінить традиційну локацію? Про це та інше далі в нашому огляді. На Карибах зіткнулися 2 круїзних лайнери. Сталося це поблизу мексиканського острова Косумель. Внаслідок зіткнення в одного з кораблів знесло частину корми. Щонайменше 6 пасажирів дістали незначні ушкодження. Їх уже оглянули лікарі. Загалом на лайнерах перебувало кілька тисяч осіб. Що спричинило аварію, не повідомляють. Одразу кілька потягів зайнялося на залізничному вокзалі в Йоханнесбурзі у Південно-Африканській республіці. Густий дим від пожежі помітили навіть на околицях міста. Вогнем знищено з 10 вагонів. Пожежа сталася, коли потяги стояли у депо, тож ніхто не постраждав. Причину займання з'ясовують. Тим часом на заході європейського континенту вирує шторм Ельза. Стихія принесла сильні зливи, які подекуди призвели до численних зсувів ґрунту. В Іспанії та Португалії загинуло 4 осіб. Ще одна людина зникла безвісти. Близько 100 людей евакуювали. В іспанській метеослужбі попередили про подальший розгул негоди протягом наступних кількох днів. На півдні Англії через сильні зливи частково затопило автошляхи. За 2 доби в регіоні випало понад 500 опадів. Місцеві водії виклали в інтернеті відео, яким доводилося пересуватися затопленими дорогами. Призупинено роботу залізниці. Подекуди після злив обвалився ґрунт. Десятки працівників МНС відрядили розчищати рельси. Про постраждалих не повідомляють. Ботів, які працювали на Дональда Трампа, видалили мережі Фейсбук і Твіттер. Фейкові облікові записи маскувалися під звичайних американців і поширювали повідомлення на користь президента. У Фейсбуці появу фейкових сторінок пов'язують із компанією Epoch Media Group, яка базується у США. Раніше компанія Фейсбук видалила 3 мережі ботів, пов'язаних із російською так званою фабрикою тролів.
Королівський монетний двір Британії випустить 10 мільйонів монет, присвячених Брекзиту. Кожна вартістю 50 пенсів. На зворотному боці буде гасло «Мир, процвітання та дружба з усіма країнами» і дата Брекзиту. Пам'ятні монети поширять у день офіційного виходу країни з Євросоюзу – 31 січня 2020 року. Це вже третя спроба уряду випустити такі монети. Їх виготовляли до 29 березня, а потім до 31 жовтня. Однак щоразу через відтермінування Брекзиту їх доводилося переплавляти. У Нотр-Дамі цьогоріч не правитимуть різдвяної меси. Через квітневу пожежу богослужіння перенесли до іншого середньовічного собору у Парижі – Сен-Жермен-Ло-Серуа. Туди з Нотр-Даму перенесуть знамениту готичну скульптуру Божої Матері з Ісусом на руках, яка вціліла після пожежі. Донині понад 600 років парижани зустрічали Різдво в Нотр-Дамі. Винятком стали лише роки Французької революції. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.